Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми – лідер громадського руху «Рідна країна», наш земляк Микола Володимирович Томенко. Микола Володимирович, вітаємо вас. Вітаю. Дуже приємно, що в такі буремні, без перебільшення часи ви відвідуєте Черкащину, не забуваєте про знаменитих земляків, не забуваєте нам всім нагадувати про те, що такі люди були, жили, вони, власне, своїм життям, своєю творчістю, своєю діяльністю наближали незалежну Україну. Сьогодні, от, власне, ми вже з вами говорили про те, що один з таких відомих українців, скажімо так, має привід для того, щоб ми його згадали. Про кого так, мова? Сьогодні 165 років Миколі Біляшівському, це наш, якби, можна сказати, 100% земляк, тому що він народився в Умані, а потім захопився дослідженням археології історії, і хтось порадив, чи він прочитав, що одне з знаменитих таких легендарних міст тепер в Каневі – це місто Родень. Угу. Значить, це місто було на Княжій горі. Ну, я в своєму фільмі про Канев із циклу «Сім чудес України» розповідаю цю історію і згадую Біляшівського, що насправді Шевченко, чи не випадково, заповів похоронити на Чернечі, бо оцей історичний простір між Чернечою і Княжею, вони тут поряд, значить, де поховані наші гетьмани, ну це таке сакральне місце, причому навіть там не дохристиянське, а набагато давніше. Так, тобто, так. І от він знайшов дуже багато артефактів, дуже багато знахідок. Фактично він створив Канівський природний заповідник, і недаремно він похований, і там є будинок, де він працював, згадка про нього, відповідно, про Миколу Більшівського. І він фактично батько новітнього історичного краєзнавства і музеєзнавства. От зараз, хто приїжджає в Київ, це сором наш великий, ну ніби під кінець міністра культури я переконав, і вже гроші пішли, але зараз якби Путін нам не дає можливість це зробити, я маю на увазі реставрацію Національного художнього музею. Тобто ми маємо, ви знаєте, там уже там голова лева відбилася, чи щось відпало було кілька років назад. А це був перший музей старожитностей, який був збудований практично на кошти наших меценатів. І Біляшівський, Вікентій Хойка, інші безкоштовно віддали те, що в них. У нас зараз олігархи все з музею крадуть, значить собі збирають, і політики деякі, не тільки олігархи. А тоді наші інтелектуали, меценати повіддавали все своє. І Ханенки віддали, і Біляшівський віддав, і Хойка. І він став першим директором цього музею. А коли прийшла наша влада в 17-му році, власне, все, що було по краєзнавству, перший закон Української Народної Республіки про музеєзнавство, збереження пам'яток, це Біляшівський зробив. Він там охоронець був, там ще якась посада була, комісар захисту національної святині Києва і так далі, так далі. Інша справа, що він рано помер, хоча, як пишуть, може й добре, тому що точно він попав би під репресії радянські, як націоналіст там і так далі. Але цей чоловік загалом не лише на Черкащині, якому сьогодні 165 років, заклав цю концепцію, як оберігати, займатися археологією, музеями і так далі, і так далі. І ми мусимо пам'ятати це, тому що, ну, таких людей на пальцях рук, умовно кажучи, днями я був... Ну, вони недооцінені, я би сказала, в нашій історії, так, в назвах якихось там і музеїв, ну, так, і зараз вулиці, запитати, я думаю, що навіть канівчани не дуже знають, не то, що вже там знає про Умані, про Київ, про Біляшівську. А якщо згадати, наприклад, от я сказав, що ці батьки уже пізнішого краєзнавства, то днями я був у Переяславі, я велику кількість проєктів, ви знаєте, веду разом з університетом Переяславським імені Сковороди і заповідником Переяславським, то ми пошановували ще одного батька вже в радянські часи, умовно кажучи, збереження пам'яток, Михайла Івановича Сікорського. На жаль, ці російсько-іранські терористи не дали можливість нам сікорські читання провести. Ми зазвичай раз в рік проводимо сікорські читання, де збираємо найкращих музейників, краєзнавців і так далі. І я завжди кажу, що я принципово відмовляюся від державних нагород, у мене немає від жодного президента нагород, але якщо це наукова якась там нагорода і так далі, то я теж лауреат цієї премії Сікорського, як людина, яка музеям і заповідникам допомагає, тут я не відмовляюся. Не. То ми запланували, все рівно ми в якийсь спосіб пошануємо цього чоловіка, тому що нагадаю ще раз, що Сікорський зробив Переяслав як місто музею. Тобто це, до 40 музеїв за різними оцінками і так далі. Тому я, повертаючись якби до теми, про яку ми з вами завжди говорили, що український світ, я так в такому світоглядному тренді називаю, що з одного боку якби творення українського світу, іншого боку зачистка
залишків імперського, російського світу. До речі, хотілося, щоб ви оцінили цей процес, тому що ми з вами завжди про це говоримо. Ви завжди хотіли його наблизити, нарешті начебто процес пішов. Чи тим процес шляхом пішов, ми але це дуже опирається, от якби з, знаєш, як, тільки з перегибами, а я б сказав, з недогибами, да, з недоробками на місцях. Тому що опирається в думання, світогляд людей, які української історії не знають, які культури не знають, які думання в них або ватників, хай вибачають, або малоросів, або значить, я вже нікого не знаю, що, ну, як Томенку треба переконувати керівників Полтавської області і міста Полтави, що Петро І ворог українського народу. Ну, друзі, я вже не знаю, що, значить, що, що нам робити, що чоловік, який украв нашу історію, украв назву Московщину, назвав Росія, забрав нас назву Русь, знищив Батурін, навколо Батуріна, навкруги і собак, і кішок усіх повбивали, і так далі, і так далі. І в нас вони бояться зняти пам'ятник Петра І. Більше того, ми прийняли рішення на експертній раді. Нагадаю, що я член експертної ради з питань подолання наслідків русифікації тоталізму при Міністерстві культури. Значить, ми дали їм рекомендації, висновки і запропонували не знищити, а демонтувати і перенести в музей Полтавської битви, де велика територія, і там можна розказати, хто такий Петро І, що робив Карл XII і так далі, і так далі. Але, на жаль, воно тяжко йде. Ну, от ніби спільними зусиллями ми Одесу придивили. Це несподіванка, я вам скажу, для влади була. Вони поставили опитування, вони ж як б'ють по-нашому, мовляв, ну от громада не підтримує, думка, громада не підтримує. Як же Катерину ІІ, це ж пам'ятник, що ви розуміли, в Одесі називається Катерина ІІ та коханців. Бо там Потьомкін, значить, не всі коханці, ну більшість були її там коханці, вона ж активна жінка така була. І щоб його теж демонтувати і перенести. І вони на сайт поставили опитування Одеської міської ради. І тільки члени громади. Ви повинні бути зареєстровані і так далі. Ми не могли голосувати, далі, та далі. І для них несподівано, для нас, на щастя, більше половини, більше, бо там було 6 варіантів. Значить, проголосувало за взагалі не перенесення, а за демонтаж. І тепер вони не знають, що робити, але за по закону треба, щоб міська рада проголосувала. І так само ми тиснемо, будемо це робити, тому що, ну, як Шевченко казав, значить, що двоє катів. Петро І, а Катерина ІІ, як пише Шевченко, доконала Україну. Тобто у нього ці кати, вони в парі йдуть. Ну, нелогічно, що пам'ятники до цього часу стоять. І Катерина ІІ, і так далі. Але, друзі, дивіться, ви абсолютно праві, що якщо ви не слухаєте нас, де в експертній раді, не тільки ми, а є інші історики-краєзнавці, які говорять про те, як очищати Україну від російського світу, то, ну, тоді діє методи революційні. Як сталося з пам'ятником, з бюстом Пушкіна? По-перше, ну, якби, це теж дика історія, причому тут автодорожний колись по радянський час, зараз транспортний університет і Пушкін там. Де той Пушкін і де той транспорт? Ну, і місце таке, власне, нічим не... Але, ну, треба ж, ну, щоб мозги ж було і в ректора. Там бюст стоїть. Ну, перенесіть його в музей свій, всередині університету є музей. Ні! От нам Пушкін важний, значить, водитель, відомий водитель Пушкін біля автодорожного університету. Ну, активісти розбили той, збили той бюст там і так далі, і так далі. Тому я завжди кажу чиновникам, що йде війна. Війна провокує нас вирішувати ті проблеми, які роками не вирішувалися. Тому краще знайти правовий еволюційний варіант вирішення, чим воно буде військовий варіант вирішення і так далі. Розумієте? Тому ми ж і пропонуємо кожній міській владі, з краєзнавців, істориків робіть ради. Вони вам підкажуть, як перейти, але щоб не було крайності, що, умовно кажучи, там, якщо ми щось забрали, то не поставили дурню якусь, умовно кажучи, да? Або не перейменували щось там, значить, яке не має жодного відношення. От я чому зараз, от ви знаєте, я ж багато допомагаю Сковородинівським музеєм, і багато сковородинівських проєктів ми зробили, наша команда, і фінансуємо, бо у нас влада тільки заявляє, я кажу, що, а скільки ж ви заплатили на відновлення Харківського музею, ну, Харківської області, Сковороді? Ну, ми там закликали, я так, ви закликали, от Томенко заплатив його фонд, а ви тільки закликали, ви ж теж і гроші трохи давайте. Ну, я забрав своїми друзями, ну, які на які 32 тисячі гривень, теж вони на вулиці, значить, не валяють. Так, я ж громадський чоловік, не при владі. Давайте допомагати, хоча б законсервувати той розбомблений музей, щоб, не дай Бог, біди не страпилось. Так от, по Сковороді ми підписалися разом з інтелігенцією, щоб вулиця Сковородинівська була одна з центральних в Харкові.
Uh-huh. Сковорода, ну, якби, ну, тобі це бренд Харкова, тому що Харківський університет, який раніше, 1904 року, а в нас університет Шевченка 34 року, значить, створив Каразін, а Каразін учень Сковороди. Власне, все, що пов'язано з такими інтелектуальними речами, це Сковорода. Він десь на околиці якийсь провулок із трьох хат. Значить, а одна з центральних вулиць Пушкінська. Я написав листа меру, я думаю, що він не знав, напевно, як і всі, хоча ми їх шануємо за позицію зараз військову. Проукраїнську, да. Так. Але проукраїнська позиція мусить бути і змістовно, значить, закріплена в місті Харків і так далі. Щоб Пушкін, якого запросили в Харків, він сказав, що, ну, щоб время не теряти, то пише, цитую Пушкіна, що я, значить, рішив поїхати в ростовську ресторацію, а не в Харківський університет. Тобто він поїхав в чарку, випив чоловік Ростов, значить, а в Харків жодного разу і не був, і в університет не заїхав. І ви, вас принизив цей чоловік, ви назвали центральну вулицю. А Сковорода написав молитву про Харків, створив інтелектуальне поле, значить, і допоміг створювати університет, ви його там на околиці. Це загальний принцип який. Тенденція я не воюю Пушкіним, там, Лермонтовим і так далі. Але вони не можуть бути символами, вони не можуть в центральній вулиці бути. Я не заперечую, якщо хтось десь із них був. Там, як я казав, Гарін був у Київсько-політехнічному. Біля Київсько-політехнічного ту вулицю назвіть. Я не проти. Але не може бути в кожному селі і місті центральній вулиці, як радянська влада робила, значить, що наші десь там біля села, умовно кажучи, при виїзді. А символи російської, так мати, радянської пропаганди, вони в центрі. Більш за те, я недавно виступав, до речі, наш земляк, там ректор в Академії Служби безпеки, ми проводили конференцію по інформаційних війнах, і я показав їм документ, це називається «Вересні цього року». Путін підписав указ, указом видав гуманітарна політика Російської Федерації за рубежом. Uh-huh. І там чітко написано, які прізвища треба просувати за кордоном, щоб утверджувати велич. Руський мір. Да, вони, uh-huh. да, руський мір, вони чітко пишуть, що російський світ. І написано, значить, спеціальний російський, значить, гуманітарний код. У них код є в голові, значить, а в нас коду немає. І тому, значить, ми повинні виходити на вулиці з назвами там Петра чи Катерини і так далі. Тому, друзі, це не виглядає, ну, якоюсь дрібницею. Я вже говорив і критикував і попередні уряди і так далі. От я згадував перепис, наприклад, що допущені, коли до влади приходять люди, які не мають освіти, вони, може, вміють гроші заробляти, вміють, значить, не платити податки в комерційних банках, як в нас багато міністрів з комерційних банків перейшли на посади молодого покоління. Значить, от перепис, аби ми уявіть собі, у 2020 році, як Томенко і мої колеги, та які Томенко колеги? Демографічна комісія Організації Об'єднаних Націй, це обов'язок, ми мусили провести в 2020 році перепис населення. Ми б мали би не 17,4% росіян і майже 8 мільйонів по перепису 2001 року. В 20-му році, за прогнозами експертів, в Росії записалося б десь 7-8% росіян, значить, і це було б десь їх там 4 мільйони. Це ж, а українців було б десь 90%. Ну, так. Ну, друзі, є ж співвідношення між 90% там і 6%. А зараз виходить 77%, вони цифри використовують. Так ми ж захищаємо, у вас 8 мільйонів, значить, русських, яких ви бендерівці і здіваєтесь над ними і так далі, і так далі. Тобто, от ще один інструмент, який ми мінімізував. Значить, перепис би показав, що набагато менше нема російськомовних. Нема кого захищати. Тому, друзі, коли в країні нема гуманітарної політики, то тоді розплачуємося ми військовими діями. Тобто системна гуманітарна політика, коли ми якби цінності свої працюємо, ми захищаємо кордони так само своїми цінностями. Коли ворог дивиться і каже, та ні, на що ж ми вліземо, якщо 90% патріоти. Це наш код, так? На відміну від, від наших ворогів. Причому наш код такий, що ми не кажемо, що ми, значить, спеціальні. Ми не гірші, не кращі. Ми такі, такі, як, такі, такі, як наші героями, колеги європейські але і так далі. Да. Героями, да. Так? Але своїми лідерами, да. І своєю позицією. Власне. Так само, як от зараз ми намагаємося просунути, Верховна Рада нас не чує, на жаль, значить, навіть в таких умовах. От у нас немає взагалі відповідальності то, що ми називаємо за українофобію, україноненависництво. Наприклад, от викладачі, ну, ми ж постійно ловимо, студенти пишуть. Викладач розповідає, ну, це не українська держава, це штучна держава. Угу. Та піди в Ізраїль і скажи, чи в Франції, що це штучна держава. Це, ну, це зрав вигнали тебе і ще справу відкрили. Тобто, заперечення України як держави, заперечення українського мови як державної, значить, заперечення наших національних героїв і так далі,
це заборонено. Я вам скажу більше. Значить, буде цікаво нашим телеглядачам, що в нас є закон за відповідальність в Україні за антисемітизм, а немає закону за українофобію. Тобто, якщо ви заперечуєте єврейську історію, вас можуть посадити. А українську історію можна, що хочете, говорити. Ну, друзі, так же не можна. Уже ж ми воюємо, і люди гинуть. Значить, а можна знущатися і, умовно кажучи, жити тут. І казати, що це тут не донація якась там і так далі, то, що Путін з Медведєм кажуть. Вистачає, на жаль, таких людей, таких які, людей живуть, да. які живуть Тому тут. Такі речі ми, ну, чекати нічого. Коли це в нас дискусія про час і не на час, значить, все на часі. Більше того, я вчора написав статтю, бо коли ми кажемо про український і російський світ, мова ж не тільки про музеї, якими займаюся, не тільки про бібліотеки, не тільки про лекції. Значить, мова йде і про зрадників. Значить, і от я написав, хтось мені каже, пане Миколо, ми вас шануємо, а що ж ви зараз підтримали, як друзі? Ні, не зараз, дивіться, мається на увазі арешт Богуслаєва, який вчора був. Ну, значить, я написав, Герой України. Ви ж системно, до речі, піднімали це питання. Звичайно, я вже 10 років товчу цих у мене зрадників в списку і так далі. Я в СБУ звертався вже більше 10 років. Значить, він фінансував фактично Путіна і Кирила будівництво російських церков не лише в Україні, а в Росії. Ви уявіть собі, Герой України плати гроші, щоб фінансувати російську історію, російські церкви Росії. Більше того, неодноразово відвідував їхні. Да, після 2014 року. Ну і найстрашніше, я посилався в своєму запиті на і польські дослідження і так далі, про те, що з 2014 року вони продовжили двигуни для штурмовиків російських продавати і так далі. Тобто він забезпечував російську армію. Та, що зараз стріляє в нас, він зараз забезпечував. А потім так забезпечив, що повністю приватизували це підприємство «Моторсіч», а син купив острів у нього десь за кордоном, бо скільки в них мільярди і так далі є. Значить, і я можу ці всі запити до СБУ, до оборонпрому показати. І слава Богу, що скільки вже розкрали і продали, значить, відкрили справу. Так же ж Богуслаєв не один. Я от згадав, значить, хай, якщо є бажання, тут я не знаю, чи філіали, хай подає в суд на мене Ківалов. Скільки, я кажу, друзі, ну скільки вже можна Ківалова? Значить, ну у нього найбільше нагород. Він ще 5 років назад, чи де в Путіна, клявся і сказав, що я вам клянусь, спасіба за награду, що ми зробимо все, щоб був російський язик, значить, государственним і так далі, щоб російський світ панував. Ну, агент і спонсор російського світу сьогодні фактично президент двох університетів в Одесі. І наші депутати і депутатки, я прочитав з Комітету з питань освіти, з правлячої партії проїхали, сказав, спасіба, що от такі університети хороші є, друзі. Так ми ж так не переможемо. Як ми залишаємо на посадах, не то, що на свободі, а на посадах агентів і спонсорів які російського світу. Які продовжують російський роботу. Мір. Ні, ну вони трошки там притихли. Присіли, може, вже Путіна не кажуть, що це видаючийся діятель Путін і так далі. Але свою справу роблять. Вони ж як схитрили. Вони як побачили загроза, значить, він став президентом університету, а там свого постав ректором якийсь. Ну, я не ректор, всі ж розуміють, що він керує. Розумієте? Тому от я привів тільки два приклади. Цей приклад, це ж можна продовжувати далі і далі. Список, ну, на жаль, немалий. Так. Да. Ну і скажу ще одну історію, що мені приємно дуже, що багато моїх учнів, які сьогодні не просто воюють, вони командири, вони займають серйозні військові посади, от вони зараз і мене переорієнтували мою діяльність. Сказали, Миколаївич, ми вас поважаємо, ми знаємо, що ви не Ахметов і не Коломойський. Як продукти привозите, привозьте. Якщо без продуктів приїжджаєте в військову частину, ми теж вас зустрінемо. Проведіть краще заняття про історії, історії війська українського, такі мотиваційні і так далі. І ви знаєте, вони правильно підказали, я вже два такі провів, не буду називати зараз де, для наших військових. І, ну, я теж так думаю, може теж їм не треба, знаєте, вони не про це думають. Я теж переживав, ну, своїм досвідом викладацьким, професорським. Ні, ви знаєте, дуже добре це все пішло. І я був і лягає просто да, як і власне в Збройних силах, і в Добробаті я був в одному, угу. І там я читав. Більше як на 2 години затяглися розмови, вони уточнюють, запитують, тому що люди хочуть знати. Значить, ну, вони захищають Україну, вони повинні розуміти історію, вони повинні розуміти, що ми захищаємо, де ми допустили помилки. Чому так сталося? Да. І коли я от недавно проводив заняття уже для курсантів, які ще навчаються, про 350 років гетьмана нашого Пилипалика, автора Конституції. Як ви дивіться, от 350 років, як він народився, 312 років, як написав Конституцію, де написано, що родини, дружини,
чоловіки, які знаходяться, які воюють за Україну, або проходять якісь військові служби, позбавляються від сплати податків та інших повинностей і так далі, бо Україну вони захищають. Яку, ну, ще наші керівники зрозуміли, що треба соціально захистити тих, хто воює і так далі. І багато таких речей очевидних, які ми не зробили, аби ж ми зробили раніше. Воно б, може б, і Херсон не взяли, значить, і там, і Крим не взяли б, і так далі. Де було б мотивоване, професійне, підготовлене військо, а не хлопці, які думали, як заробити, як зняти квартиру. Тобто вони 90% наші офіцери думали, як вижити, як соціальні питання вирішити і так далі, і так далі. А вони мусили б думати і займатися військовими справами, а держава мусила б вирішити соціальні. Тому... Найважливіше те, що сьогодні я хочу зробити, і ніби так уже і міністерство уряд більш-менш реагує на ці ініціативи, все-таки, що всі вузи, всі навчальні заклади, всіх рівень, значить, повинен бути 3-4 курси такого світоглядного характеру, коротке. Це історія української державності, це історія української культури. Для хто ближче історія українського права, бо хоч і мене просять це читати, у нас дуже історія держави і права. Це ж радянська історія, бо право і держава – це якби суть різні речі. Що право спочатку, а потім держава. Тобто треба читати історію українського права, бо ми в системі європейського права виникали і так далі, а державу будемо читати в історії державності. Це дуже правильно, Микола Володимирович, тому що війна війною, а нам потрібно робити свою справу. Я дуже дякую вам за розмову. Така емоційна трошки вийшла у нас розмова. Ми не зачепили питання, які зараз на порядку денному. Це і енергозбереження, це і державний бюджет. Але я думаю, що це тема для нашої наступної розмови. Я дякую, що ви не забуваєте про земляків. Дякую, що приїжджаєте до нас. І наша українська справа, вона головна сьогодні і треба її рухати. Дякуємо, що ви це робите. Це був Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». На все вам добре. До побачення.